Є перше місце. Ну, перший раз нам 3 роки. Ми прийшли попробувати. Ламка. Ну, я вже вдруге приймаю велоперегони. Першого разу я зайняла 3 місце. Я беру у другий раз участь у цих змаганнях. Перший раз я взяв 1 місце. До тебе запрошується будь-яка Діана Саламата Анастасія, будь ласка. Вона 10 місяців і мама 2. Вчив кататися мій тато, а кататися я дуже люблю. Да. Давно. А хто тебе навчив кататися? Мама чи тато? Місяцьова. Хто? Місяцьова. Братик? Да. А просто показав вчора місяцьова ночі, а я повірив сам.